Показати правду війни через мистецтво. Ірпінь – це одна з міст Київщини, що зазнала окупації. І привернула увагу культурних діячів. Тож тепер фільми, мурали та марки – це символи повернення міста під український контроль. Які саме витвори мистецтва закарбували історію боїв за Ірпінь? Подивіться. Ці кадри з документального фільму «Форпост Ірпінь» облетіли весь світ. Фільм знятий по книжці «Битва за Ірпінь», яку написав український політехнолог та літератор Петро Щербина. У кінострічці показують тяжкі бої між ЗСУ та російськими військовими. Відбили? Відбили. Поглянь, вроді, да. Дід живий, повертається з розвідки. Повертається з розвідки. У нас чотири. У нас чотири жмуря. Не наших, москалі. Москалі. Битва за Київщину була ключовою. Від того, чи паде столиця, залежала доля всієї нашої держави. І саме на Київщині світ дізнався, хто така армія Росії – військо злочинців та терористів. Затримати ворога на підступах до столиці потрібно було будь-якою ціною. Тоді військове керівництво ухвалило стратегічне рішення – підірвати мости, що ведуть до столиці, щоб не дати ворогу зайти в сам Київ. Ірпінь став форпостом, містом, прикладом для всього світу. Ціною життів військових та цивільних загарбник був зупинений. В окупації Ірпінь був рівно місяць і один день. За цей час, за офіційними даними, загинули майже 300 цивільних та 50 військових. І ось цей мурал на стінах однієї з будівель Києва. Один із символів мужності та протистояння ворогу. На ньому зображена жителька Ірпеня Анастасія Тиха, яка вивела з-під обстрілів собак. Фото з дівчиною, яка веде під обстрілами своїх чотирилапих підопічних, облетіло тоді весь світ. Це було на адреналіні, але ми зосереджені були на тому, щоб вивезти собак, довести до пункту призначення. А ми виходили з чоловіком пішки, там на той момент було 19 собак і 5 котів. Ну, ще в нас були там рибки, хом'які і все таке. По дорозі ми декількох собак загубили, тому вивезли в той день ми 16 собак, ми інших вже потім знайшли. Це собаки з нашого притулку, вони бездомні, це ті собаки, якими опікувалися інші волонтери. Сьогодні Настя згадує ті дні, наче страшний сон. Але пережити додало дівчині сил і наснаги. З чоловіком вони відкрили найбільший притулок по догляду за тваринами з інвалідністю. У нас зараз в притулку 200 собак майже і 69 котів. Ми активно співпрацюємо з військовими і волонтерами при фронтових місцях. До нас вивозять дуже багато кількість тварин, саме звідти, з Донецької, Запорізької області. Зараз Сум везуть дуже багато. Мурал з фотографією Анастасії створив один із дистриб'юторів зоотоварів в Україні. І цей будинок, кажуть, в компанії обрали не випадково. Жителі будинку дуже вболівали за цей малюнок. І після того, як ми розмалювали одну стіну, вони просили продовжити з іншого боку. І тут доволі багато, як ми говоримо, pet parents, людей, які вигулюють своїх малих хвостатих друзів. І навіть на відкритті муралу, коли ми тут були, ми побачили шалену підтримку місцевих людей. Історія Ірпеня вразила й британського художника Бенксі. На одній із будівель у місті він намалював графіті. Гімнастку з бандажем на шиї, яка балансує над отвором у стіні, утвореним від російського снаряду. Будинок був серйозно пошкоджений під час боїв та не підлягав капітальному ремонту. Тому його зрештою знесли, а частину стіни з графіті помістили в металеву рамку, щоб потім вбудувати у новий будинок. Президент присвоїв Ірпеню звання міста-героя. І до другої річниці звільнення міста від окупанта «Укрпошта» випустила серію марок, присвяченим трьом містам – Бучі, Ірпеню та Гостомелю. Ми намагалися брати саме ті іміджі, було-стало, да, бо ми хотіли показати, що ворог знищив. Такі красиві міста, да, це було одне з самих красивих, молодих, розвиваючих місць України. Одна з наших цілей, як Укрпошти, бо марка – це вже такий символ України, символ цієї війни, на зовнішню аудиторію. Да? Тобто ми обирали, як от бачили, ті іміджі, які потрапили на сторінки міжнародних медіа, для того, щоб підтримувати цю увагу до війни в Україні.
Війна впливає на усі без винятку сфери життя українців, а творчість, як найбільш чутлива, реагує на пережите найбільш емоційно. Наша біль за нашу землю виливається у живопис, фільми, художні твори. Це наша історія нашої незламності. Валерія Глущенко, Валентин Біліч, Геннадій Анікеєнко, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».